Хвиля ліквідаційних заходів, яка пройшлася дніпровськими незаконними кіосками, по собі залишила суцільні пустки. Однією з таких є фрагмент вулиці Бердянської, що на лівому березі Дніпра. Місцеві мешканці хоч і зраділи знесенню надокучливих ларьків, однак їхні руїни око тішать не більше. Долати наслідки демонтажу МАФів взялася інспекція з питань благоустрою. Відновлювати постраждалі ділянки вулиць будуть за кошти благоустрою, які надходять з плати оренди цих самих кіосків. Реконструювати саме ділянку вулиці Бердянської планують до кінця цього року. Вже є перші ескізи. Як ми можемо побачити, сталася дуже неблагоустроєна територія, практично розрушена. І к нам обратились жителі дома, який стоїть напроти цих кіосків бивших. Вони самостійно написали письмо на мера з кучою підписей. Большое спасибо, що ви вбрали ці кіоски, вони нам мешали жити. До того, як з'явились кіоски, тут було дуже красиво, тут був парк, тротуарчики були. Вот. Большая просьба, значит, все это восстановить. Улица должна быть похожей на улицу, не на торговые ряды, не на базар. Мы понимаем, как должно выглядеть цивилизованное благоустройство и постараемся в ближайшее время приложить максимум усилий, чтобы это благоустройство было реализовано.